Світовий економічний форум стартує в Давосі. Політики, бізнесмени та громадські діячі обговорюють глобальні загрози та виклики. Серед ключових тем – конфлікт на Близькому Сході, війна в Україні, а також технологічний прорив штучного інтелекту. Заплановано на форумі і виступ Володимира Зеленського. А напередодні відбулася четверта зустріч радників з нацбезпеки щодо української формули миру. Учасники заходу розглянули перші 5 її пунктів. Подробиці розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Український план завершення війни у Давосі обговорюють понад 80 країн і міжнародних організацій. Половина учасників із Європи, континенту, що давно підтримав українську формулу миру, тобто виведення російських військ із усієї території України, покарання за воєнні злочини, компенсацію збитків Росією. Решта учасників із Азії і глобального півдня, формально нейтральні країни, підтримують зв'язки із Росією, а Україна та її партнери намагаються схилити їх на свій бік. Четверта і найчисленніша мирна зустріч на рівні політичних і безпекових радників. Так званий швейцарський раунд переговорів про українське бачення миру зібрав на півтора десятки більше учасників, аніж попередній – на Мальті. Ще одним позитивним знаком є постійне зростання кількості країн, які долучаються до спільних дій, запланованих на основі формули миру в Україні. Я дуже радий відзначити, що сьогодні тут представлено 83 держави та міжнародні організації. За цим столом, утім, немає представника Китаю. Серпнева аналогічна зустріч, яку тоді приймала Саудівська Аравія, стала першою і останньою, де він був присутнім. Делегата з Пекіна хотіли бачити на наступних переговорах на Мальті, тепер у Швейцарії. Однак запрошення Києва у Китаї проігнорували, хоча його делегація в Давосі. На Заході вірять, що близький із Росією Китай за бажання може вплинути на її керівництво і переконати припинити війну. Китай відіграє важливу роль. Ми повинні знайти шляхи співпраці з Китаєм у цьому питанні. Ми повинні зробити все, щоб закінчити цю війну. На порядку денному у Давосі 5 із 10 пунктів формули миру. Екологічна безпека, а також виведення російських військ із території України, відновлення справедливості у її розумінні, припинення цієї війни і запобігання майбутнім. Робочі групи з країн, відповідальних за ці напрями, презентували, куди просунулися. У нас відкриті та дуже конструктивні переговори. Ми детально обговорили ключовий принцип у досягненні всеосяжного, справедливого та міцного миру для України та світу. Ніколи не чув, щоб хтось із наших партнерів і друзів обговорював з нами будь-який компроміс, про який вони точно знають, що для нас неприйнятний, включно з питанням Криму. У переговорах, де за основу українська формула миру, Росія не бере участі. У Кремлі кажуть, що готові домовлятися з урахуванням так званих реалій, які склали на землі, тобто окупації Криму і 4 областей України. У Києві категорично відкидають будь-які територіальні поступки. Топ-дипломат нейтральної Швейцарії, підсумовуючи дебати у Давосі, назвав український план фундаментом для майбутнього миру, для якого, втім, зауважив, потрібна Росія. Не буде миру без того, щоб Росія сказала своє слово. Та це не означає, що ми маємо подавлено сидіти і чекати, доки Росія що-небудь зробить. Щодня, доки чекаємо, гинуть десятки мирних жителів. Ми не маємо права чекати. Завдання – створити потужний альянс держав, аби проштовхувати мирний план. Міжнародна спільнота, наголосив глава МЗС Швейцарії, має підготуватися до процесу з Росією, коли час для нього настане. Видання «Нью-Йорк Таймс» писало, що Володимир Путін буцімто з осені натякає на готовність до перемир'я, яке б заморозило бої на нинішніх позиціях. Андрій Єрмак, що незмінно говорить від імені України на таких мирних зустрічах, пояснив, війну припинення вогню не завершить, лиш дасть Росії паузу, щоб накопичити нові сили. Який вигляд матиме майбутній мир, яким завжди завершувалися усі війни в історії. Дискусії на цю тему у Давосі продовжаться, зокрема за участі Володимира Зеленського. 16 січня він виступить на форумі особисто. Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.